Децентралізація в теорії і на практиці. В місті Помічна Добровеличківського району провели навчання для місцевих депутатів. Семінар присвятили темі ефективної роботи місцевого самоврядування у процесі децентралізації. Цей населений пункт для тренінгу обрали не випадково, кажуть організатори. Місцеві жителі виступають за утворення об'єднаної громади. Проте зробити цього не можуть, бо Помічну планують об'єднати із селом сусіднього району. Провів тренінг співавтор проєкту про децентралізацію Олександр Солонтай. Він розповів про переваги об'єднання і дав поради, що допоможуть пришвидшити процес децентралізації саме в Помічні. Експерт закликав території не зволікати і вважає, що найбільше переваг відчують саме першопрохідці. Перша тисяча об'єднаних громад, яка в Україні буде, перша тисячка, вона буде дуже в перевазі. Я би сказав, 500 навіть перших, вони будуть в такому, в дуже потужній перевазі. Другі 500 будуть в такій меншій, а всі інші вже будуть по залишковому принципу. Тому ті, хто зараз поспішає у 2016 році з об'єднаними громадами, вони можуть розраховувати на значно більше вливання. Помічнянська громада відгукнулась дуже активно на пропозицію народного депутата Станіслава Березкіна проводити такі навчання, тому що для них це дуже актуальне питання. Для народного депутата це також дуже актуальне питання, бо це частина його предвиборчої програми децентралізація, впровадження децентралізації. І це момент, це таке тримати зв'язок з громадою.